Сейчас как только будет. О, это 77 все идет. На, туда КРП. Лекарство тоже? Да, сюда. Лекарство. Лекарство. Пока положи туда. Давай. Вот один есть, вот тут. Я хочу просто, чтобы ты знал. Детское питание туда? Все, все туда. Там много питания здесь. Браво. Смотрите, там есть банки такие, в ящиках. Опа. А что, еще можно метр два? Ну давай ща чуть-чуть. Вел, давай чуть-чуть. Вел, идет. Сердечно дякую всім вам за ваші відкриті серця, за вашу допомогу нашому краю сьогодні ворожовому. Не простий час, а люди нуждаються, люди повтрачали все своє імення, що хто що мав взяти в руки, якщо він пішов. І те, що ви благословили, я думаю, що ми благословимо їх, тому що це є дуже-дуже-дуже велика потреба. Дякую за ваші серця, хай Бог вас дасть сторицею. Благословінь вам. Вот зал, да? Стою. А, слава богу, что ж. Шейдер Драузе. Вини партайся и портаду беглю. Вету. Так, це відгрузили. Іде на Київ, туди, на Харків. Братя загрузили. Вигрузили. Будемо готувати до відправки. Спасибо, друзі, за все. Едем потихоньку домой. Нас тянут наши... Мы помогли Украине, вот теперь Украина помогает нам, видите?